Олег Чевелюк з Білогір'я двічі був у зоні АТО. За рік перебування на Сході, розповідає боєць, здоров'я у нього не додалося. В умовах війни почали псуватися зуби. Поганий уход за ними, нестача води, не вистачає вітамінів і погане харчування. Військовий Сергій Заєць з Хмельницького району теж почав лікувати зуби, щойно повернувся із зони АТО. Там, образно можна сказати, на це немає часу. Щодня до обласної стоматполіклініки звертаються щонайменше троє військових. Лікар-терапевт Любов Зуєва каже, через антисанітарію в умовах військових дій у таких пацієнтів схожі проблеми. Хлопці кажуть, що навіть п'ють воду такого, ну, чуть не з луж. Проблема в тому, що, по-перше, дуже сильне запалення ясень на пластування зубні і дуже велика втрата зубів. Ну і це все треба заміщати. Встановлювати зубні протези учасникам АТО в цьому році, як і торік, будуть безкоштовно. В області діє спеціальна бюджетна програма, каже директор департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. Гроші виділять навесні. На зубопротезування в минулому, в 2017 році, виділено було 740 тисяч гривень. Пройшли зубопротезування 212 учасників АТО. На цій сесії, яка буде в березні 2018 року, запланованого також ту суму 740 тисяч. В обласній стоматполіклініці, яка буде розпорядником цієї суми, грошей чекають. І поки записують бійців, які потребують протезування, у чергу. Зараз у списку 324 військових. Кожен, переконує головний лікар стоматологічної поліклініки Микола Романів, сам обирає, з якого матеріалу буде протез. Програма передбачена, що зуби можна робити із дорогостоящих металів, тобто металокераміка, металопластмаса. Ну, молоді хлопці, вони це і бажають, тому то, щоб кошти трошки розділити на довше, на більше людей, то ми стараємося наперед ставити білі зуби, тобто кераміку, металопластмасу, а ззаді вже там постараємося такі трошки простіше робити зуби. 90% військових, які звертаються до стоматологів, потребують протезування, каже Микола Романів. Решта обмежуються лікуванням, яке теж безкоштовне. Витрати на знеболювальне та матеріали для пломбування обласна стоматполіклініка бере на себе. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.